Другого туру не буде. За даними Богунської та Корольовської територіальних виборчих комісій, на виборах міського голови Сергія Сухомлина підтримали більше як 52% житомирян. Про це повідомив сам Сухомлин. Історію з судами він називає затягуванням у часі і намаганням відстрочити оголошення результатів виборів. Після перерахунку голосів на одній з дільниць результати не змінились. Кандидат, який подав позов, отримав у свою підтримку 4 голоси. І результати перерахунку це підтвердили, написав мер у своєму Фейсбук. Сергій Сухомлин також додав, що впродовж кількох діб працювали і судді, і адвокати, і що найбільш образливо члени комісії, які вже тиждень не можуть закінчити свою роботу. Рейтинги та довіра – це не просто борди та відосики, це щоденна робота, резюмував міський голова та нагадав опонентам слова Іоанна Золотоуста – смирення – це чеснота, а гординя – це гріх. Нема ще перемоги в першому турі, бо перемога буде тоді, коли буде протокол міського ТВК. На даний час протоколи вже є в Богунській, Корольовській комісіях, які показують, що в мене більше 52%. Але партія «Слуга народу» вважає, що далі потрібно оскаржувати все це в судах. Намагається подає позови в суд, щось оскаржувати. Дуже дивно виглядає, що партія «Слуга народу» подає на голову комісії від «Слуги народу», і суддя, який розглядає цю справу, в нього іде жінка від «Слуги народу», депутати. І це робиться для того, щоб навіть наша сторона чи інша сторона не була залучена до судового процесу. Це рішення перерахувати по цій дільниці бюлетені, і я абсолютно за, щоб зробити це і доказати, що це дійсно була підтримка житомиряни, ніяких маніпуляцій. Але що ще цікаве, що людина, яка подавала позов, сама отримала на цій ділянці, і на цій ділянці всього 4 голоса, це підтримку. Але завдяки таким позовам вся комісія вчора там до 7 ранку працювала і перераховувала ці бюлетені.